Для в'язання джемпера нам знадобиться два кольори кідмохер з альпакою або альпака, метраж 1000 метрів або 1500 метрів. 1000 метрів будемо в'язати в дві ниточки, а 1500 метрів в три ниточки. У мене буде ось таке поєднання, по низу буде помаранчевий колір, а зверху я буду робити такий темний фіолетовий. Спиці для резинки вам знадобляться 4 мм. Я набираю на 80 см, потім перехожу на 40, тому що мені так зручніше. Ну і взагалі светри навіть в дві ниточки я в'яжу на 40 сантиметрах, мені так зручно. Можна 80-60, то вже дивіться як вам. Основне полотно будемо в'язати спицями 6 мм. І ще вам знадобляться маркери. Я позначаю буквально кожен етап, там розділення або там прив'язала 20 рядочків, також позначила. Ось такого клубочка я в'яжу в дві ниточки, беру ниточку ось ззовні, зсередини, так виходить без обривів, в дві ниточки, дуже зручно з такого клубочка. І набираємо на спиці 4 мм, 168 петель плюс одна петля для з'єднання. Подивилися уважно, щоб ниточка тут не перекрутилась. З'єднуємо в коло. Тут знімаю ниточку і провожу її ось тут. Далі я перевертаю в'язання, тому що ось тут, бачите, такі як вузлики виходять на цій стороні. Розгорнули в'язання, ось тут виходять такі як косички, і вони на лицьовому якби мені виглядають симпатичніше. І починаю в'язати звичайну резинку один на один, лицьова виворітна. Тут потім можна буде підтягнути, лицьова виворітна. Так, продовжую в'язати по колу 20 рядочків, спиці 4, потім перехожу на спиці 6 і в'яжу цим кольором ще 34 ряди. Ниточку обрізаю і перехожу на другий колір. Навіть пофарбувала, зробила манікюр в такому кольорі, щоб бути в образі. Ниточку потім можна підтягнути. Дивіться, для того, щоб не було сходинки ось тут між переходами кольорів, то дов'язали ряд другим кольором і наступну петлю прив'язуємо не ось так, другий колір, а на петлю нижче. І скидаємо цю петлю. Ниточку потім ось тут можна буде закріпити на виворотній стороні. І далі в'яжемо як, ну, звичайно вже, лицьовими петлями.
так далі прив'язую другим кольором всього 10 рядів. Потім буду розділяти на перед і спинку. Я прив'язала 10 рядочків другого кольору. Дивіться, як поєднання, яке цікаве вийшло. Тепер будемо розділяти на спинку і перед спинку. Я в'яжу першу. Я беру інші спиці. І коли ми вже розділяємо, в'яжемо не по колу, а поворотними рядами, то кромкові будемо прив'язувати, не знімати, тому що зняті кромкові, вони такі більш широкі виходять і розтягнуті такі виглядають. Тому першу кромкову я прив'язую виворітною, а останню буду прив'язувати лицьовою. І половина – це 84 петлі. Першу я вже прив'язала. Я вішаю маркер з одного боку і з другого також буду маркером виділяти ряд. І останню зроблю лицьову схрещену. Так, тут я не відмітила собі ряд. Другу половину залишаю на спицях. Якщо у вас є якісь заглушки, то можна одягнути. Я беру просто ось таку резинку для волосся. Намотую на спиці, все, воно нікуди не дінеться. І продовжую в'язати вже поворотними рядами. Дівчата, хочу зауважити, що іноді буває так, що по колу у вас одна щільність, поворотними рядами вона може бути не така щільна. Тому, якщо ви в'яжете зразочки, ну, бажано, звісно, їх в'язати, прив'яжіть по колу і прив'яжіть тим же номером спиці поворотними рядами і подивіться, як воно виглядає. Якщо однаково, то вам не потрібно переходити на менший розмір. Якщо у вас поворотними рядами виходить не так щільно, як по колу, то можна взяти для поворотних рядів спиці на 0,5 менші. Наприклад, в'яжемо 6 номером основне полотно, просто візьміть 5,5. В мене наче на Kid Mohair'і такого немає, щоб поворотні ряди відрізнялися від щільності. Може, тому що пряжа така пухнаста і якось воно не дуже видно. А от на мереносі дуже видно, тому на мереносі зазвичай я переходжу на менший розмір спиць, якщо так розділяю. Отже, спинку прив'язую, перший ряд я прив'язала, ще 29, загалом 30 рядів до того, як ми будемо робити скос плеча. Не забуваємо, що першу кромкову і у виворітних, і в лицьових рядах прив'язуємо виворітною петлею, а останню кромкову прив'язуємо лицьовою. Так, тож зустрінемося вже, коли будемо робити скос плеча. Дов'язали 30 рядів лицьовою гладдю. Далі будемо вив'язувати скос плеча поворотними рядами. Будемо не дов'язувати певну кількість рядів, розгортатися і ось так частковим в'язанням прив'язувати скос плеча. На плечі я відвела по 27 петель і посередині для горловини в мене залишилось 30 петель. Як я розподілила петлі на цю кількість? Я просто поділила загальну кількість половинки, поділила на 3 і трошки більше додала в горловинку. В принципі, це все. Особливо ніяких розрахунків не робила, але можна поміряти, звісно, горловину, обхват шиї, додати ще кілька сантиметрів, щоб дуже щільно не, до шиї не було. Так, як ми будемо робити? В'язати поворотні ряди. Так, це в нас виходить 31 ряд другого кольору. Кромкову
виворітною прив'язую. Далі лицьові. Не дов'язую 6 петель. Розгортаю в'язання, роблю накид і далі в'яжу виворітними до кінця, не дов'язуючи знову 6 петель. Розгортаємо в'язання. Робимо накид і в'яжемо лицьовими до кінця. Ось тут наш накид. Не дов'язуємо знову 6 петель. Розгортаємо в'язання. Накид і виворітні до кінця ряду, також не дов'язуючи 6 петель. Розгорнули накид, лицьові. Не дов'язуючи до кінця, тепер 5 петель. Ось це наш накид, його не рахуємо. 2, 4, 5. Розгортаємо. Накид. Виворітні. Не дов'язуючи 5 петель. Розгортаємо накид і лицьові, не дов'язуючи 5 петель. Розгортаємось, забуваємо про накид і виворітні, не дов'язуючи 5 петель. Дов'язали 5, прив'язали точніше 5, розгортаємось і ще в нас буде 2 розвороти. Ось тут останні на лицьовій стороні. І далі на виворітній. Маркер я залишаю на правій спиці. Накид. І виворітні петлі. Маркер. Розгортаю в'язання назад. Накид. І тепер будемо робити згладжуючі ряди. Ці накиди потрібно прив'язати. Лицьовий ряд. Зараз я вам покажу, як прив'язувати.
накид і лицьову, щоб її не було видно, щоб не було отворів. Ось наш накид, петля лицьова. Нам лицьову петлю потрібно розгорнути і прив'язуємо разом так, щоб лицьова була зверху. Якщо ви в'яжете іншим методом і лицьова у вас ось так розгорнута, то, ну, звичайно, її не потрібно розгортати. На кінці кромкову прив'язую лицьовою. На початку ряду виворітною. Це заключний ряд. Петлі я не закриваю на спинці. Так, і з виворітньої сторони потрібно поміняти місцями накид і петлю. І прив'язати звичайним способом. Накид буде так позаду, а петля попереду. Ось накид і петля. Накид я перезнімаю на ліву спицю. Ось так. І прив'язую їх разом. Останню кромкову прив'язую лицьовою. Все, петлі залишаю на спицях. Так, на спицях, звісно, поки дуже незрозуміло все. Але вже точно можу сказати, що поєднання реально класне. Мені дуже подобається. Отже, переходимо на перед. Починаємо в'язати спочатку. Тут вішаємо маркер, ниточку, потім там можна буде закріпити. І прив'язуємо поворотними рядами 28 рядів другого кольору. Потім зустрінемось. 28 рядів є. Тепер будемо вив'язувати горловинку. І не забуваємо, що попереду також буде скос плеча. На плече у нас іде 27 петель. Першу не забуваємо, прив'язуємо виворотньою петлею. Далі в нас іде 26 лицьових. Я собі обов'язково вішаю маркер. Це як позначаю 29 ряд і ось тут в мене як маркер, що плече закінчується. Далі у нас 30 петель горловини, 14 з яких серединку ми будемо закривати. Отже, в'яжемо спочатку 8 лицьових. І
І закриваємо звичайним способом. Лицьова. І прив'язуємо її. Так, перекидуємо одна на одну. Отже, перша. Друга. Так, закриваємо не 14, а 13. І одна залишається ось тут на спиці. Чому? Тому що коли ми перейдемо до ось цієї частини, до правого плеча або лівого, якщо перевернути, то тут ми будемо піднімати одну петлю для того, щоб отут не утворився отвір. Тому одна петля, ось тут 14, вона залишається, її не закриваємо. Тобто ось так закриваємо 13 петель. Щоб ще більш було зрозуміло, то з цього боку у вас має бути 27 петель плеча і ще 8 петель горловини, яку ми будемо закривати з кожним рядом по 2 і 1 петлі. І одна залишається на правій спиці, 14-та, яку ми не закриваємо. Тринадцять петель закрили. Далі в'яжемо до кінця ряда лицьовими. Останню кромку ми прив'язуємо теж лицьовою. Тридцятий ряд. Кромкова виворітна. Дві останні прив'язуємо разом виворітною петлею. 31-й. Першу знімаємо. Другу прив'язуємо і робимо протяжку. Так, ми закрили одну петлю. Ще одну прив'язуємо лицьовою і прив'язуємо дві разом. Теж знімаємо першу, другу прив'язуємо і робимо протяжку. Далі в'яжемо до кінця ряда лицьовими петлями. Наступний ряд. Починаємо з виворотньої і продовжуємо. На виворотній стороні нам потрібно прив'язати дві разом виворотні петлі, але так, щоб на лицьовій стороні вони виглядали однаково. Тобто ось ця петля, вона має бути зверху цієї, на лицьовій стороні. Для цього нам потрібно їх поміняти місцями. Ось так це робимо. І прив'язуємо разом. Далі виворітна і остання лицьова. Розгорнули. Дивимося, що ось тут, там де ми петлі закривали, там де ми зменшуємо, то воно йде таким акуратним рядочком. Перша петля виворітна. І з цього ряду ми вже починаємо вив'язувати скос плеча. Так, виворітна, лицьова, закриваємо тут. Першу знімаємо, другу прив'язуємо протяжка. В'яжемо лицьовими. Розгортаємо в'язання. Часткове в'язання, пам'ятаєте, ми робимо накид. І
в'яжемо виворітними в цьому ряду. Також будемо закривати одну петлю. Так, дивимося, у нас ось ця петля, третя, з лівого боку, вона має бути зверху цієї петлі на лицевій стороні. Я їх міняю місцями і прив'язую разом виворітною конкову лицьовою. Розгортаємо в'язання. Далі виворітна, лицьова і знову закриваємо. Одну знімаємо, другу прив'язуємо протяжком. Наступний ряд робимо накид, всі прив'язуємо виворітними і вже в цьому ряді не закриваємо одну петлю, вже достатньо. В'яжемо, не дов'язуючи до кінця 5 петель. Накид, виворітні, остання кромкова лицьова. Останній розворот потрібно зробити і останнє зменшення. Виворітна, лицьова, знімаємо, прив'язуємо протяжка і, не дов'язуючи 6 петель, робимо розворот. Тут у нас має залишитися також 6 петель. Тепер прив'язуємо лицьовий згладжуючий ряд. Ці накиди всі потрібно прив'язати, щоб не було отворів. Кромкова виворітна. Так, наш накид прив'язуємо з наступною лицьовою. Для цього лицьову мені потрібно перезняти отак іншою стороною, щоб вона була зверху накида, і прив'язую разом. І останній ряд, виворітні петлі. Так, ось так у нас
вийшло закриття на темному кітмухері. Воно не дуже видно, але тут йде така полосочка, смужка. І значить, ниточку ми не обрізаємо, ми одразу переходимо до закриття цього плеча. Будемо закривати методом трьох спиць. Ми вже так робили. Я розказувала, що цей метод, він тримає, скажімо так, в формі цей шов і нестабільний кіт. Він не розтягується на плечах, він тримає добре форму. Що потрібно? Ви знайшли правильне положення. Ось пройма наша, ось плечі. Ми їх ось так розгортаємо на виворітну сторону, підтягуємо петлі, ось ниточка робоча, ми її не обрізали, спиця того ж номера, з першої і другої спиці заводимо спицю, наче ми прив'язуємо просто лицьову ниточку. Отак, через дві прив'язали і зняли. Наступні дві прив'язали і тут зробили протяжку. Дві разом з кожної спиці прив'язали, протяжка. Так. І так всі петлі прив'язали, протяжка. Ось так виглядає майбутня горловинка. Я її не робила дуже глибокою, тобто якщо ви хочете, щоб горловинка була глибшою, то можна почати закривати її на пару рядочків, на 4 ряди раніше. Ну і вже прорахувати, як плавно і акуратно закрити ось ці петлі. Так виходить. Ось це закрите плече. Бачите, воно не розтягується, воно достатньо стабільне і це дуже класно. Так виглядає на виворітній стороні. Такий акуратний шовчик. І ниточку можна вже обрізати. Можна переходити до вив'язування правої частини. Для початку потрібно підняти ось тут петлю, дивимося, де йде у нас ряд, ось тут у нас є петля, і ось тут рядочок ми піднімаємо, ось так, петлю для того, щоб ось тут не було отвору. 29 ряд ми вже прив'язали ще на початку, тож починаємо з 30-го. Ниточка, потім ми її зафіксуємо і одразу прив'язуємо дві петлі разом. Так, зараз я подивлюсь, можливо, треба... Ні, перегортати не потрібно. Потім тут можна буде підтягнути, зафіксувати ниточку. Так, далі. Далі у нас також має бути зменшення петель. Одна виворітна. І прив'язуємо дві разом, але тепер ми не будемо міняти їх місцями, тому що це вже в іншу сторону має бути зменшення. Можна перегорнути і подивитися, якщо на лівій стороні у нас зменшення було в ліву сторону, ось така смужка йшла,
в ліву сторону, то на правій стороні вона має бути, петлі мають дивитися вправо. Так, ось я сподіваюся, видно. Бачите, третя петля, вона йде зверху над четвертою і буде виглядати ось так в праву сторону. Далі в'яжемо до кінця ряду виворітними. Остання кромкова у нас лицьова. Починаємо з виворітної петлі. Далі лицьові. Тепер нам потрібно прив'язати дві разом. Ми їх розгортаємо, якщо у вас петлі з таким способом, як я в'яжу. І прив'язуємо разом за передню стіночку. Ми їх розгортаємо в праву сторону. Вони в нас будуть дивитися. Остання лицьова. Виворітний ряд, другий, в якому нам потрібно закрити дві петлі разом. Ми їх тут не перезнімаємо, а просто разом прив'язуємо. Якщо у вас петлі дивляться в іншу сторону, ви вже дивіться там, як в яку сторону перегортати або перезнімати, для того, щоб вони гарно лягали в одну сторону, всі петлі на лицьовій стороні і в іншу сторону, там вправо чи вліво, щоб було симетрично. Лицьовий ряд ми будемо закривати, теж закривати, зменшувати на одну петлю нашу горловинку. І з цього виворітного ряду вже будемо вив'язувати скос плеча. Тобто в'яжемо повністю все виворітними. Зменшення в цьому ряду вже не потрібно робити. Будемо робити тільки в лицьових рядах. В'яжемо до кінця, не дов'язуючи, 5 петель. Накид і лицьові. Зменшення. Наступний ряд. Виворітні, знову не дов'язуючи, 5 петель. Зменшення. Виворітній ряд, не дов'язуючи, 5 петель. Зменшення.
виворітний ряд, не дов'язуючи, 6 петель. І тут у нас залишається 7 петель. Ми робимо останнє зменшення. І наступний ряд виворітний ми прив'язуємо його згладжуючим. Будемо прив'язувати накиди разом з петлями на виворітній стороні. На списях 27 петель. Також ми прив'язуємо накиди разом з наступною петлею, так, щоб наступна петля має бути зверху накида на лицьовій стороні. Для цього потрібно поміняти місцями накид і петлю. І прив'язуємо разом виворітною. Ниточку робочу не обрізаємо, поєднуємо ось половинку переда, половинку плеча переда і плече спинки. Також за допомогою трьох спиць, я вже показувати не буду, я думаю, з першого разу, тим паче, що цей спосіб вже був на каналі. Робите це самостійно і далі покажу, як обв'язувати горловинку. Ось так виглядає горловина. Вона в мене не широка, не глибока, я вже показувала. І у нас тут залишаються відкриті петлі горловини спинки. З них ми і почнемо набирати петлі по всій горловинці. Спиці я не брала меншого розміру для горловини, для набирання петель, а потім для айкорду, для того, щоб воно просто не стягувало. Тобто горловинка, вона йде під шию, але, знову ж таки, не глибока і не стягує, можна нормально протягнути через голову. Отже, ось наш початок ряду буде, нехай. І ми набираємо в кожен ряд, ось тут, бачите, видно, ось іде ряд, і ми ось в петлю будемо набирати петлі. Можна гачком, можна спицями, як вам зручніше. Мені, ну, в принципі, тут дірочки такі, вони достатньо великі, тому це можна зробити і спицями. Просто ось так по колу цю ниточку, потім ми її приєднаємо, закріпимо. І дивіться, ну, ось тут буде, мабуть, дуже розтягнуто, тому можна опуститися на петлю нижче і набрати для того, щоб не була дуже розтягнута петля. І далі так. На горловинку я набираю в кожну петлю. Так робимо по колу до цієї відкритої петлі. Для айкорду
для полого шнура нам потрібно буде набрати ще 2 додаткові петлі. Як ми це будемо робити? Ось у нас є лицьова. Ми на ниточку ось так робимо петлю і одягаємо її на спицю. Далі з цієї так само петлі, якби прив'язуючи лицьову, одну петлю зробили і перевдягнули на спицю. Далі починаємо в'язати айкорд. Лицьова, лицьова і 2 лицьові, але цю я перезніму, бо тут отвір в мене. І 2 лицьові разом. Далі повертаємо на спицю наліво. І знову лицьова, лицьова і 2 лицьові разом. Повертаємо на спицю. Дивіться, коли я повертаю на спицю, мабуть, що треба одразу розгортати петлі. Лицьова і лицьова. Але якщо не розгорнули, то потрібно прив'язувати з цього боку лицьовою. Лицьова, лицьова і 2 разом. Повертаємо на ліву спицю. Таким чином в'яжете по колу до кінця ряду. В кінці у вас залишається 3 петлі на спиці для того, щоб поєднати початок і кінець. Я ще беру ось тут одну петлю. На спиці виходить 4 петлі. Прив'язую далі першу, другу і 2 разом. Далі знову перезнімаю на спицю назад. Прив'язую першу, другу, третю разом, а тут протяжка. Ниточку виймаємо. Можна одразу приміряти, подивитися, чи достатньо вам така горловина, чи не потрібно її там перев'язати, збільшити, наприклад. Я поміряла, в мене все добре. Ось так ниточку обрізали. І потім ось тут зшиваєте голочкою. В мене вийшло достатньо такий широка горловина. Ось вона ще, звісно, вирівняється після прання. Голова пролазить. Все добре. Ось такий виходить айкорд. Тут шовчик. Дивіться, якщо у вас вийшло все ж таки ось десь такий отвір, тут є ниточка, це там, де ми починали в'язати ось це плече, ось цю сторону, просто можна голочкою, да, трошки ось тут ниточку підтягнути і зшити, і заправити нитку в цей шовчик. Буде акуратно і гарно. Так, у нас залишається з вами рукава. Це вже найпростіше, що взагалі можна зв'язати. Рукава ми набираємо по кромкових. Ниточки ось тут потім в шовчик ховаються. По кромкових, як ми набираємо? Якщо ми будемо набирати в кожну кромкову, то рукав у вас буде таки достатньо широкий, об'ємний. Якщо ви це хочете, ви так бачите свій виріб, то не бачу проблем
щоб зробити так. Я набираю 3 через 1. Тобто я в 3 набираю, 1 пропускаю. В 3 набираю, 1 пропускаю. Набираю на спиці 4 мм, щоб тут не було таких великих розтягнутих петель. Потім перехожу на спиці 6 мм. Далі в'яжу другим кольором 20 рядів. Перехожу на перший колір, той, який у нас був внизу, пров'язую 36 рядів і далі перехожу на резинку. Резинка на спицях 4 мм. І резинку пров'язую 20 рядів. Потім закриваю резинку, можете закривати любим зручним способом, або це може бути голка, або спицями. Є еластичне закриття, або гачком також є еластичне закриття. Під відео буде посилання на способи, тож можете переходити під відео, читати інформацію. Там теж воно буде. Шовчика. Починаю набірний ряд. Цей набірний ряд я не враховую в ряди, які я потім буду прив'язувати. Так, 1, 2, 3 і одну пропускаю. І далі. 1, 2, 3, одну пропускаю. Тобто ви зрозуміли, можна набирати, наприклад, 2 через 1, тоді рукавчик буде вужчий. Якщо через 1, він буде зовсім вузький. Ви можете спробувати буквально там, ну, прив'язати, якщо ви, наприклад, не набирали і не знаєте, як воно буде. Прив'язати трошки, подивитися, чи він буде такий достатньо широкий. Ні, ну, звісно, нікому не хочеться розпускати потім і перев'язувати. Тому на цю модель, ось я так дивлюсь, що непогано виглядає рукав. Він достатньо такий, ну, нормальний. Він об'ємний, але не вузький і не суперширокий. 3 через 1. Так, набираю по колу. Наступний ряд я перехожу на спиці 6 мм і в'яжу вже 20 рядів. Другий колір, і потім закінчую. Я думаю, що далі показувати нема сенсу. Закриття петель під відео буде посилання, як можна зробити. Ваша активність піднімає мені настрій на в'язання, на знімання майстер-класів. Тож, давайте створювати український контент разом і побачимось в наступних відео. Бувайте!